Ще на початку 2000-х років майновий комплекс Фастівського військового містечка було передано на баланс міста. З тих пір ця територія, це 22 гектари, повністю кинута на призволяще. У цьому штабі розміщувалися три артилерійських полки та бригада протиповітряної оборони. Місцевий гарнізон налічував понад 3,5 тисячі особового складу та був укомплектований такими системами залпового вогню, як гради та урагани, а також протитанковими рапірами. У разі початку бойових дій запаси амуніції, зброї та продовольства на складах дозволяли поставити в стрій до 15 тисяч резервістів. А залізобетонні перекриття бомбосховищ завтовшки в кілька метрів повинні були витримати навіть авіаційні бомбардування. Дорожнє полотно, яке пролягало повздовж усього містечка, було укладено настільки капітально, що навіть 50-тонні крази та урали майже не лишили на ньому вибоїн. І ще й по сьогоднішній день воно збереглося у досить пристойному вигляді. Володимир Тимофієв, який 8 років вніс тут військову службу, пригадує не лише точне розташування службових кабінетів, а й звання та посади своїх колег-офіцерів. Я тут в цій казармі прослужив 8 років. Оце моє робоче місце. Простора двоповерхова їдальня, розрахована на 1500 осіб, ще одна колишня гордість військового містечка. Кожна рота приходила сюди, місце старшиною. Старшина давав команду к обіду приступити, і по одному заходили по 10 чоловік, за стіл сідали. Пообідали за 30 минут, старшина давав команду «стройся» і повів в казарму. Це обов'язок був кожного старшини. Рядовий склад мешкав у трьох казармах, а для офіцерських родин було відведено ліве крило штабного приміщення. До послуг військовослужбовців був будинок культури, бібліотека, спортивний зал. На порослому чагарями плацу відбувалася щоденна муштра. Коли хтось занедужував, то міг звернутися до військово-санітарної частини, при якій містився і лазарет на 20 ліжок. Нині цією територією давно ніхто не займається. Тут звідусюди віє запахом пустки. Міське керівництво зовсім не переймається тим, аби провести, бодай, косметичний ремонт закинутих будівель. Я звертався до вибраного в 2012 році нового міського голови Михайла Нетяжук. Позиція, яку він зайняв, я до цього не причетний. Це не територія міста. Це земля не міста, це будівлі не міста. Я йому показую документи, що земля, як в 2012-2015 році і в інші роки, так і на цю дану минуту, це територія міста, це майно міста. Востаннє з Володимиром Тимофієвим ми відвідували це приміщення ще в липні 2016 року. Відтоді минуло 3 роки, але ніхто з міського керівництва Фастова палець об палець не вдарив, аби розгребсти ці авгієві стайні. Тут були хороші перила. Перила позрізали. Позрізали і суща всі. На першому поверсі не зрізали, а на двох поверсі всі позрізали. 8 років на КАМАЗах, 2 КАМАЗами, зрізали і возили, і генералам гроші давали. 8 років. Не 1 рік, не 2. Замішані всі. Прокурори військові замішані, спеціальні служби замішані, замішані все. Міністерство оборони все замішано в цих. Напевне, чи не єдине, що не встигли продати армійські ділки разом з цивільними спритниками, то це житловий комплекс 12 будинків, у який родини військових встигли заселитися ще до розформування військового містечка. А ось як знайти практичне застосування 89 закинутим спорудам, розташованим по сусідству, влада міста до цих пір так і не придумала. Сергій Сіроманець, Богдан Сова, Достовірно.